Після вчорашніх обстрілів Дніпропетровщини прокуратура області вже розпочала розслідування. Нагадаю, у ніч на 4 серпня російські війська випустили ракети та снаряди по Нікопольському та Криворізькому районах. Там пошкоджено майже 60 житлових будинків, автомобілі підприємства, лінії, електро, і газопостачання та сонячні панелі. Тож зараз правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни.